Всім доброго дня. Я Борис Ремета Зорович, вихованець гуртка юного дослідника ЗПО Одеський екологонатуралістичний центр Афаліна. Хочу представити вашій увазі мою роботу: розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та олівця в Рікінську в умовах міста Одеси та перспективи створення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії з екстрактів хвойних рослин. Військові дії на території України призвели до загибелі чи порушення лісосмуг, парків, лісових масивів, заповідних територій. Тому потреба у якісному та дешевому посадковому матеріалі цінних деревних порід як ніколи актуальна. У парку пам'яті з зоопаркового мистецтва юнацьке обласного гуманітарного центру зростає цінний матричний матеріал для насінневого та вегетативного розмноження тису та олівця. Також ці рослини потім можна використовувати для створення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Тому метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного та олівця віргінського та вивчення дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, олівця віргінського, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського та кедра атласського в різних концентраціях та в різних умовах для створення фізіологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в аналізі літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного, підготовці насіння до посіву методом сертифікації, створення шкілки під матричними рослинами тису ягідного та олівця віргінського, розробці методів розмноження тису ягідного та олівця віргінського під матричними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та олівця віргінського та рекомендації щодо практичного використання отриманих результатів досліджень. Проведення серії весняних, літніх, осінніх та зимніх експериментів по аналізу впливу екстрактів хвойних рослин на ріст та розвиток корінців редиски сорту National та Saxa та пшениці м'якої сорту Арнаутка та Лузанівська. Дослідження дії екстрактів хвойних рослин in vivo. Аналіз отриманих даних та їх застосування для розробки препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Об'єктами досліджень були рослини тиса ягідного, олівця віргінського, сосни гімалайської, сосни чорної, з парку Юнацький та парку Альберта I міста Ніца, кедру Ліванського та Атласського. Також як об'єкт досліджень ми використовували пшеницю м'яку сорту Арнаутка та сорту Лузанівська, редиски сорту Сакси і Нешино. Робота проводилася у парку пам'яті садово-паркового мистецтва Юнацької обласного гуманітарного центру та Одеському екологонатуралістичному центрі Афаліна протягом 2020-2024 років. Для вирощення тиса ягідного та олівця віргінського ми використовували методи насіннєвого розмноження, вегетативного розмноження та метод вирощування насіння тиса та олівця під материнськими рослинами. Для дослідження дії екстрактів хвойних рослин ми використовували метод біотестування. Також в роботі ми використовували стандартні математичні методи для аналізу результатів досліджень. Результати насіннєвого методу розмноження тиса ягідного показали, що насіннєвий метод застосування сертифікації не дав жодного саджанця. Ми це пов'язуємо з тим, що ми дослідили лише тисячу насінин. Також з тим, що методи сертифікації недостатні для запуску процесів проростання насіння. Для того, щоб зруйнувати міцну оболонку тиса ягідного, потрібно застосувати хімічні та механічні засоби скарифікації насіння та забезпечити насіння постійним зволоженням. Вегетативний метод дав результат тільки з другого разу. Передній раз, коли ми робили цей експеримент вперше, він не дав жодного саджанця. На цей раз ми з 10 живців виростили 3 живця, тому цей метод ми вважаємо достатньо ефективним для розмноження тиса ягідного. Нами за 4 роки було вирощено більш ніж 1000 рослин, 1000 саджанців тиса ягідного під однією матричною рослиною. Рослина тису утворює більше 40 тисяч насінин, з яких можна за 2 роки отримати більше 1000 саджанців. Саджанці ми висаджували у теплицю та дорощували до 2-3-річних рослин. У 2021 році за нашою методикою ми вперше отримали велику кількість сходів олівця віргінського під материнською рослиною. За нашими підрахунками, проросло 350 рослинок з 10 тисяч насінин ялівця. Це складає 3,5% схожості насіння. Робота по дослідженню дії екстрактів хвойних рослин розпочалася в березні 2022 року. За 2 роки ми аналізували багато літератури та поставили більш 200 експериментів. На дії фізіологічно активних речовин хвойних рослин на насіння пшениці та редису впливала низка факторів. Один з таких факторів – це використання різного за віком листя. У весняних експериментах ми використовували старе листя, а в різних експериментах ми використовували молоде листя тису ягідного, сосни гімалайської та інших хвойних рослин, але тільки в різних стадіях розвитку. Другий фактор, який впливав на результати експериментів, це сезонні коливання вмісту різних фізіологічно активних речовин хвойних рослин, таких як терпенів, фітогормонів та фенолів. Третій фактор, а точніше сукупність абіотичних факторів, таких як інсоляція, опади та температура.
Четвертий фактор, який впливав на різні результати експериментів, це різні концентрації екстракції. Маленькі концентрації, такі як 10 грам літра на 250 мл води та у розведенні 1 до 10 показали, чи слабо пригнічуючі дії, чи були рівні з контролем, а в багатьох випадках стимулювали ріст рослин порівняно з контролем. Цей фізіологічний ефект повторювався багато разів. Цікавий фізіологічний ефект прослідковувався із екстрактами кедра ліванського та атласського в концентраціях 10 грам листя на 250 мл води та у розведенні 1 до 10. У всіх експериментах не фіксували сильне стимулювання проростання насіння на екстрактах кедра ліванського та атласського. Найбільш успішним методом розмноження тису яєчного виявився спосіб вирощування саджанців під маточними рослинами. Він дозволяє вирощувати до 500 рослинок та до 200 рослинок, тобто до 500 рослинок тису яєчного та до 200 рослинок ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність 1333%. Вегетативний метод показав рентабельність 140%. Рентабельність насіннєвого методу склала 0%. Ми це можемо побачити в таблиці 2. Нами розроблена власна технологія вирощування саджанців тисояєдного та ялівця віргінського під маточними рослинами. Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тисояєдного за допомогою регуляторів кореноутворення, кореневин, гетероксин та інші. Насіння тисояєдного швидко проростало у штучних умовах на ґрунті з-під материнської рослини тисояєдного, завдяки мікризоутворюючим грибам та іншим факторам. Екстракт тисоягідного в концентраціях 20-30 грам на 100 мл в червні-липні можна використовувати для створення препарату гербіцидної дії. В порівнянні з контролем екстракт тисоягідного пригнічував корінці редиски сорту Сакса на 600%. Це підтвердилося багатьма експериментами, в яких тисоягідний повністю пригнічував ріст корінців редиски сорту Сакса. Ми це можемо побачити в таблиці 4. Також в експериментах у порівнянні екстракту тисояєдного та гербіцидного препарату Roundup тисяєдний показав однакову ефективність гербіцидним препаратом. Екстракт сосни гімалайської в концентраціях 10 грам литра на 250 мл та у розведенні 1 до 10 стимулював ріст корінців насіння пшениці сорту Лузанівська та редиски сорту Сакса у червні та у серпні. Екстракт кедра ліванського та атласського стимулював ріст корінців сорту Лузанівська у серпні, жовтні, листопаді та в грудні. У порівнянні з контролем екстракт кедра ліванського стимулював ріст корінців пшениці в серпні на 667%. У порівнянні з контролем екстракт кедра атласського стимулював ріст корінців пшениці в жовтні-листопаді на 213%. Екстракти листя кедра ліванського та сосни чорної у концентраціях 50 грам на 100 літрів успішно використовували для кореневого та позакореневого підживлення хвойних рослин. Дякую за увагу.